Архітектора Старова 4. Тут з-під асфальту на межі з бордюром тече вода. Вона розповсюджується сусідніми дворами. О 9-й аварійна бригада водопостачання повністю зупинила. Перед цим було зменшено тиск у мережі. Визначивши вірогідне місце пориву, починаються земляні роботи. Екскаватор пошарово розкопує ґрунт. Сталева труба діаметром 400 мм пролягає на глибині понад 2 метри. Поки триває підготовка до ремонтних робіт, під'їжджає автоцистерна. Кинулися вранці, а води немає. У багатьох людей були плани, але плани всі накрились, як то кажуть, мокрим рядном. Так, в даній ситуації сухим рядном. Доводиться йти водичку набирати. Так, для приготування їжі, і в даний момент навіть прийдеться мити руки. Жителька одного з будинків, який залишився без водопостачання, Світлана Клунко, однією з перших побачила автоцистерну. Одразу телефонує сусідкам та знайомим, повідомляє, що у дворі можна набрати питної води. Так. Інакше ж люди не знають, куди приходити. Відключила десь у 10-й годині. Все це бігло, тому ми хвилювалися. Звісно, телефоную, щоб приходили з нашого будинку і з тих будинків також. Речниця міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Ірина Крісанова розповіла, що про виток повідомили надвечір 16 жовтня. Одразу на підприємстві підготували необхідну для робіт техніку та матеріали. Вночі вирішили не припиняти подачу води, оскільки виток був середньої інтенсивності, для того, щоб жителі могли зробити запас, додала Ірина Крісанова. Пошкодження виявлено на сталевій трубі водопостачання діаметром 400 мм. Сьогодні о 9 ранку розпочалися аварійно-ремонтні роботи, встановлюється ремонтний хомут на трубу водопостачання. О 13:00 водопостачання поновили. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.